На ТВ-каналі «Поділля Центр» програма «Тема». Вітаємо усіх, хто приєднався до нас о цій порі. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Паламар, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Сьогодні говоримо про електронне декларування. 30 жовтня завершився перший етап масштабної кампанії, коли держслужбовці, депутати, судді, прокурори і не тільки мали публічно показати усім свої статки. Це було обов'язковою вимогою Євросоюзу, зокрема для надання нашій країні безвізового режиму. Отож, за підсумками деклараційної кампанії в Україні, до єдиного реєстру подано понад 103 тисячі декларацій. Що з цим усім робити далі? Як і кого перевірятимуть? Про все це говоримо сьогодні у програмі. У нашій студії Віктор Іванович Чиж, начальник сектору комунікацій Головного управління Державної фіскальної служби у Хмельницькій області. Та Ростислав Романович Семків, голова територіального відділення Асоціації платників податків України у Хмельницькій області. Вітаю вас у нашій студії. І пропоную на початку розмови трішки повернутися назад. Найвищі державні посадовці України повинні були і раніше оприлюднювати свої статки. Але електронне декларування має кілька ключових відмінностей. Я пропоную вам назвати ці відмінності, щоб глядачі розуміли, чим саме відрізняється нинішня кампанія від попередніх. Будь ласка, Віктор Іванович. Дякую. Паперове декларування, воно більш, так би мовити, зациклювалося у податковому полі і мало певні обмеження, якщо його порівнювати з електронним декларуванням. А електронне декларування, попри те, що ми маємо деякі там помилки, жарти, шлях такий торуєм непростий, воно все-таки, по-перше, дає прозорість в декларуванні, по-друге, виводить Україну на такий цивілізований, демократичний і оподаткований шлях, тому що будемо сподіватися, що ті статки, які задекларували держслужбовці, якраз верхні ешелони влади, вони будуть, вірніше, набуті законним шляхом, а ті, які не набуті незаконним шляхом, вони будуть відповідно оподатковані і приведені у правове поле. Про це, до речі, вчора дуже чітко зазначив Генеральний прокурор України Юрій Луценко, який сказав, що і назвав там Державну фіскальну службу, яка буде разом з Генеральною прокуратурою працювати в даному напрямку. Так. Перш за все, у відпрацюванні ухилення від сплати податків. Якщо ж говорити про електронні декларації, порівнювати їх з паперовим процесом, то вони, безумовно, мають деякі, не деякі, а кардинальні відмінності. Перш за все, це збільшення об'єму декларування. Тобто, якщо ми раніше мали до 6 напрямків, то в даній електронній декларації їх аж 16. По-друге, я вже забіжу на завершення, але це дуже важливо, передбачена кримінальна відповідальність за те, якщо державний службовець не показав, чи неправдиво показав, чи там відповідні є розміри в коштах, але кримінальна відповідальність так чи інакше має бути передбачена, і я думаю, судом вона буде доведена. І передбачені якраз в електронному декларуванні нові об'єкти, досить цікаві об'єкти, які показані якраз учасниками цього процесу. Перш за все, це нематеріальні активи, по-друге, активи грошові, там йде мова вже від декларування статків в розмірі 60 900 гривень. Також передбачені негрошові активи, там ми також побачили предмети як духовності, культу, дуже багато якраз перелік я не буду робити. Показана робота за сумісництвом. Одним словом, певне таке коло об'єктів, які включають весь процес матеріального блага. Так. Якщо брати Хмельницьку область, скільки державних службовців в нашій області і всіх інших категорій мали подати свої декларації і скільки подали, Ростиславе Романовичу? Я думаю, на це питання краще б надав відповідь Віктор Іванович, але я б з вашого дозволу доповнив перше. Будь ласка. Дійсно, державні службовці в попередні роки подавали декларації і зазначали інформацію, яка була доступна в базах даних, які були доступні державним службовцям, державі взагалі.
Враховуючи те, що в декларації, електронній декларації зазначається інформація, яка відсутня в електронних базах даних, відповідно, ці розділи, що назвав Віктор Іванович, вони і викликали найбільший інтерес. Проблеми щодо заповнення державним службовцям декларації були в попередні періоди. Якщо взяти інформацію щодо наявності коштів на рахунках банків, завжди, як правило, зазначали інформацію щодо загальної суми, але не враховували відсотки, банківські відсотки, які набігали на 31 число кожного року. Є особливістю цього декларування те, що закон в першому читанні був прийнятий в лютому місяці, потім ветований президентом, потім депутати прийняли вже з врахуванням зауважень президента даний закон і запровадили його не з 1 січня наступного року, що було б логічним, оскільки державним службовцям необхідно зазначати інформацію станом на 1 січня, інформацію за 2015 рік. Відповідно, ті суми готівкових коштів, які вони зазначали в декларації, є під певним сумнівом, тобто хто вів облік, скільки в нього на 1 січня було готівкових коштів. Як це проводилось, облік, вимірювання і так далі, це для нас загадка, але цю інформацію необхідно вже було зазначати в декларації. Тобто народні депутати, можна сказати, стали на ті ж самі граблі, що і для бізнесменів, коли вносяться зміни на протязі календарного року, не витримуються певні періоди. І ще раз нагадую, що чи звертаю увагу, що логічно було б запровадити даний закон з 1 січня наступного року. Я зрозуміла. Все-таки про цифри. Давайте, скільки держслужбовців мали подати декларації, скільки подали, і, можливо, є цифра, скільки у нас все ж таки мільйонерів, цікаво почути. Ну, якщо вертатися до наших податкових мільйонерів, то традиційно щороку у нас було їх в межах 30-40 чоловік в області. Якщо говорити про електронне декларування, то декларації подали державні службовці категорії А – це вищий ешелон, і категорії Б – це керівники державних органів влади. Щодо кількості я не буду точно говорити, тому що першим етапом і взагалі інформація, яку опрацює в першу чергу в електронних деклараціях, це Національне агентство з запобігання корупції. Податкова служба, вірніше фіскальна служба в даному разі буде йти в другому ешелоні і буде відповідно виконувати ті доручення, які будуть надавати як НАЗК, так і Генпрокуратура. Але все ж таки 103 тисячі декларацій – це багато. Що з цим всім буде далі? Адже це тільки перший етап завершився. Як відбуватиметься перевірка, кого перевірятимуть, на що перевірятимуть, кого в першу чергу перевірятимуть? Ну, вчора також генеральний прокурор про це, я чому посилаюсь, тому що як такого механізму в мене немає його ще правового, є тільки, так би мовити, протоколи про наміри. Він зазначив якраз, що в першу чергу будуть перевірятися як великі суми від 100 мільйонів задекларованих якраз готівкою чи на рахунках, тобто кошти, які мають досить високу межу. По-друге, будуть перевірятися готівкові кошти, тому що якщо підходити з точки зору якраз Європейського Союзу, то для них кеш, тобто готівка, це тобто кошти, які мають певне таке відмите чи наразі процес на легалізацію. Це не прийнято в цивілізованому світі. І також будуть в першу чергу перевірятися ті декларації і ті випадки, які мають певний сумнів, щодо яких виникає певний сумнів чи ризики. Чому? Тому що якраз електронна декларація, вона ще дуже важлива, вона показує не тільки статки можновладців, чиновників і державних службовців, я так говорю по категорію зверху донизу, а вона якраз показує джерела отримання цих статків. Воно, можливо, схематично, але все-таки потрібно було зазначити, де взялися ті чи інші кошти. Чиновник районного масштабу на Хмельниччині. Теж цікава ситуація. Саме начальник одного з відділів Держгеокадастру разом з дружиною задекларували понад 20 мільйонів гривень. До речі, сьогодні з'явилася інформація, що цей чиновник виправив свою декларацію, тепер на сайті їх є дві. Але тим не менше, ваші припущення, звідки у районного чиновника могли би бути такі гроші? Варто зауважити, що такі помилки будуть виявлятися ще як мінімум на протязі 7 днів, оскільки 7 днів відведено термін для того, щоб подати
уточнюючу декларацію, якщо є така необхідність. Тобто можна вважати, що він просто помилився у декларації? Фактично, ми розуміємо, що це була технічна помилка, неправильно зазначена інформація в декларації, яка відповідно війшла в загальний реєстр, стала загальнодоступною, після чого набула певного резонансу, помилка була виправлена, приведена у відповідність. Тут питання трошки в іншому, що хтось виправить помилку, а хтось залишить ту інформацію, яка зазначена в декларації, в такому стані, як вона є, виходячи з того, що хтось проконсультував, а ми бачимо, що всі декларації можна поділити на кілька категорій, в тому числі категорії, коли було декларантами прийнято рішення щодо декларування певної суми готівкових коштів, а це можна брати по кожному розділу, є певні особливості, коли було прийнято рішення «декларуємо». Питання. Вони розуміють, що на сьогоднішній день доказати законність цих коштів, їх походження чинним законодавством такого механізму не передбачено. І те, що сказав Віктор Іванович, що Генеральна прокуратура заявила особі Генерального прокурора, що будуть проводитися перевірки декларацій, вперше тих, хто задекларував понад 100 тисяч доларів готівкових коштів, напевно, це не зовсім компетенція Генеральної прокуратури, тому що законодавством чітко визначено, що Національне агентство запобігання корупції проводить перевірки декларацій і при виявленні певних ознак зловживань передає для проведення подальших перевірок відповідним компетентним органам. Тобто тут питання, що надіятись на порядність народних депутатів ми можемо, але все-таки потрібно буде перепровіряти ці дані чисто з джерел засобів масової інформації, ну і фактично статків їхнього життя. Таке питання, чи потрібно буде вносити зміни до декларації? Ну, я вже розумію, що потрібно і можна, і треба. За яких умов, як часто і наскільки, скільки терміну на це відділяється? От якщо, наприклад, сьогодні він вніс нову декларацію, тобто змінив те, що було раніше. Ростислав Романович якраз зазначив, для внесення змін, для коригування декларації законом передбачено 7 днів. Так. А що, якщо говорити про випадок з Воловчиською, то дійсно така помилка, ця помилка, тому що я також з'ясовував по каналах фіскальної служби, вона зробила цю людину героєм інтернету, і, ну, тому що дійсно такі статки. Бачите, помилка може обійтися якраз в іміджі, ну, такому в негативному іміджі. І хотів би якраз дійсно зазначити, що це електронне декларування, я вже говорив про його позитиви, тому що окрім негативів, все-таки основний позитив – це те, що влада почала декларувати прозоро і свої ці статки, ну, певною мірою, звичайно, прозоро. І, по-друге, кожен громадянин України може зайти якраз на сайт і подивитись те, що їх цікавить. Те, що його цікавить якраз з точки зору статків політиків. Ну, сама якість системи декларування значно в нас зросла в Україні, і це дуже важливо. Якраз якщо говорити про перспективу, звичайно, проблеми будуть, як були проблеми в самому процесі електронного декларування, там і помилки, і зависання системи, але це шлях вперед, це основне. Деякі засоби масової інформації повідомляють, зокрема, це BBC Україна, я процитую, що насправді великих, настільки великих обсягів готівки декларанти не мають, як вони декларують. Мовляв, краще показати в декларації більше готівки, ніж є насправді, щоби потім, коли випаде нагода поліпшити матеріальне становище, не перейматися, як це пояснити. На вашу думку, такі варіанти можливі? Ростиславе Романовичу, як вважаєте? Особисто моя думка, що такий варіант має право на життя. Оскільки дійсно зберігання таких коштів, перше, це доцільність зберігання таких коштів в готівці. Друге, що практично вони всі наші народні депутати – бізнесмени, які кошти не тримають не в обороті, тобто вони працюють на дане підприємство. Тобто, знову ж, погоджуюсь з вашим висновком, що, напевно, таких готівкових коштів безпосередньо в більшості немає. Тут пропозиція напрошується ще щодо доповнення окремих розділів декларації інформацією щодо юридичних осіб, власниками яких є народні депутати, ну і взагалі державні службовці. Щоб все-таки була інформація щодо податкового навантаження, скільки сплачено податків даним підприємством, яка середня заробітна плата працівників, які працюють на даному підприємстві. Тобто ми сьогодні бачимо по окремих народних депутатах, які вже подали декларації, що є, можна сказати, завершений цикл. Коли є підприємство, є страхова компанія, є юридична компанія, яка обслуговує
дану систему, є і база відпочинку, де відпочивають працівники. Тобто було б ще розуміння щодо внеску в бюджет держави, от підприємствами, власником яких є народний депутат, ну і відповідно розміру середньої заробітної плати, яка виплачується на даному підприємстві. Ви погоджуєтеся, Віктор Іванович? Я погоджуюся, але хотів би доповнити, по-перше, якраз ці готівкові кошти, вони можуть мати ще офшорне походження і зовсім не працювати на бюджет України, а десь там бути на Кіпрі чи в іншій якійсь цій легальній і такій неоподаткованій точці земної кулі. По-друге, якщо говорити дійсно про кінцевих вигодонабувачів з юридичних осіб, то це дуже важливо, тому що навіть на прикладі нашої Хмельницької області ми маємо ряд суб'єктів господарської діяльності, якраз я хотів би звернути увагу на агропромислові компанії, які з одного боку є, які мають шалені доходи, ну, валові доходи якраз, урожайність, слава Богу, в нас висока, а що стосується сплати податків, якраз зокрема, податку на додану вартість, то ці нарахування дуже мізерні. І якраз це дуже важливо. Тут вже йдеться якраз і про отримання доходів певним колом осіб, і про їхню якраз соціальну відповідальність. Та, соціальну громадянську відповідальність. Це якраз наголосив Ростислав Романович, і це має бути виправлено. Кілька днів тому в адміністрації президента повідомили, що електронні декларації можуть стати обов'язковими для всіх українців. На ваш погляд, це реально взагалі і чи є така необхідність? Якщо дозволите. Будь ласка. Дуже цікаве питання. Фактично, даним законом надана можливість народним депутатам легалізувати все майно, яке вони мають на сьогоднішній день. Але чомусь це не зроблено для бізнесменів, для простих громадян. Сьогодні розглядається питання подання нульової декларації для представників бізнесу. Але закон не приймається і в тому числі по причині, що не можуть визначити ставку, по якій оподаткувати ці доходи, які задекларують бізнесмени, і не зможуть пояснити, чи проблематично буде пояснити джерело їх походження. Перерозглядаються ставки 5, 8, 10%. Тобто для бізнесу не можуть визначити ставку оподаткування тих доходів, які проблематично пояснити, але для народних депутатів зроблено виключення, вони легалізували фактично ці доходи, які в них є на сьогоднішній день, і не сплачується жодної гривні по жодній ставці по тих доходах, які не можуть пояснити. Ми розуміємо, що до кримінальної відповідальності жоден народний депутат не буде притягнутий. В крайньому випадку хтось відбудеться штрафом за неподання декларації, чи там... Штрафи, до речі, з порівняння з тим, що декларують, так, мізерні. Так, так. Тобто, знову ж, питання не двоякого підходу, двояких стандартів. Оце питання, я вважаю, що якщо зробили цей крок, повинні зробити і наступний крок, тобто прийняти закон щодо нульового декларування доходів для бізнесменів і аналогічно, щоб люди могли задекларувати ці доходи без оподаткування. Віктор Іванович, будь ласка. Зважаючи на обмаль часу, тільки зазначу, що дійсно в ДФС і в Україні існує концепція загального декларування, яка має бути прийнята. А по-друге, якраз це електронне декларування, воно нам показує, що в нас є дуже багаті люди. Хоча я, як представник фіскальної служби, повинен сказати, що ми боротися повинні не стільки з багатими, скільки з бідністю. Дякую. Тому що бідність – це той поріг, який не має бути. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Глядачам нагадаю, що в ефірі програма «Тема». У найближчі хвилини очікуємо у нашій студії представників ще двох громадських організацій. А тим часом пропонуємо вам переглянути сюжет про те, що ж задекларували народні депутати, які представляють нашу область у Верховній Раді. Будь ласка. Традиційно найзаможніший місцевий нардеп Олександр Герега. 34 земельні ділянки у Київській, Одеській та Волинській областях. Мережа «Епіцентр» і десятки інших підприємств. І не лише в Україні, а й на Кіпрі та Британських Віргінських островах. Квартири і житлові будинки у столиці та провінції. Чимало з них зареєстровано на дружину Галину Герегу. А ще ця заможна пані може похизуватися численними каблучками, браслетами, сережками, кораловими намистами, сумками «Хермес» та швейцарським годинником «Брегет».
Є там серед депутатів певна мода там, на ті чи інші фірми годинників, на ті чи інші автомобілі, так само на одяг, коли депутати їдуть і скуповуються за тисячі доларів, купляють собі куртки, там, штани, носки, не знаю, що вони там декларували дороге. Тобто, ну, це своя тусовка, і напевно, що в цій тусовці є якісь тренди, і вони намагаються відповідати один одному. А от партійний соратник Гереги Андрій Шинькович у порівнянні зі своїм патроном задекларував доволі скромні статки – 80 тисяч гривень заробітної плати та ще стільки ж компенсації вартості готельного номера. Ще у власності нардепа лише одна квартира у столиці та два автомобіля – майже нова Mitsubishi Pajero та старенький Volkswagen Golf. А от грошові активи Шинковича немалі та становлять 255 тисяч доларів, півмільйона гривень та майже 3 тисячі євро. Оця перша сама декларація цього річна, вона є нульова. Тобто все те, що ти назбирав, ти можеш показати, щоб потім, якщо щось інше вспливе, до тебе не прийшли як мінімум громадськість, а як максимум з антикорупційного бюро і не запитали, звідки це в тебе нажито. Адже ти показав в 16-му році там незначні суми готівки, немає нерухомості, а тут ось в тебе з'явився автомобіль чи з'явився дорогий годинник. Колишній хмельницький міський голова Сергій Мельник задекларував менше 100 тисяч власних доходів. Нардеп має квартиру у Хмельницькому, більше як на 100 квадратів, гараж, господарське приміщення та земельну ділянку площею понад 200 соток у селі Маломолинці. Також екс-мер володіє корпоративними правами, невеликою часткою у ПАТ «Укрелектроапарат» та КСП «Бужок». Дружина Сергія Мельника є кінцевим власником ПП «Еверслі» і ПП «Ринок Дарсон». А ще у власності дружини незавершений дім в елітній місцині поблизу озера у Хмельницькому. Раніше ти міг побудувати собі палац, просто його не здати в експлуатацію, але фактично жити в ньому. Ну і показувати, що ти живеш там на 40 квадратах з бабусею. Зовсім не бідує і Сергій Лабазюк. Він власник аж 11 компаній та оздоровчого комплексу у Конча-Заспі площею понад 600 квадратних метрів. Пересувається нардеп на двох автівках – Land Rover та Mercedes-Benz. Обидві 2011 року випуску. Депутат Олександр Ксенджук заробив трохи більше 1,5 мільйона гривень. Левова частка прибутків – дохід від відчуження рухомого майна. Окрім того, нардеп задекларував 5 мільйонів 250 тисяч гривень, вкладені у дорогоцінні метали, а ще 4 легковика, 2 вантажівки та 6 причепів. І я думаю, що вони зараз показали, якщо не все, то майже все. Ну, якщо не показали, то ми будемо свідками значних розслідувань. Нардеп Володимир Мельниченко з родиною володіє двома будинками, двома квартирами у столиці та 5 у Кам'янці. І ще 10 квартир пана Мельниченка недобудовані. Ще один депутат Роман Мацола із сім'єю володіє квартирою у 200 квадратів у Львові, гаражем та земельною ділянкою, записаною на самого нардепа. У родині Мацоли найбільший минулорічний дохід приніс сам голова сім'ї – це більше півмільйона гривень, переважна більшість з яких – це банківські дивіденди. На його банківських рахунках – 6 мільйонів 630 тисяч гривень. А от нардеп Віктор Бондар – поціновувач мистецтва. У його власності чимала колекція картин, антикварних виробів, годинників та ювелірних прикрас. Його родина має будинок під Києвом, квартиру в Одесі, земельні ділянки в Ірпіні та Криму. А сам депутат є власником 50% ТОВ «Бутінформ». Найбільше, яке покарання, напевно, що зараз можуть отримати неправдиві декларанти – це штраф. Штраф смішний, до речі, там, ну, порівняно з тим, що вони декларуються, там, до 51 тисячі гривень. Але це є великий мінус їхній політичній кар'єрі. Реакція Національного антикорупційного бюро має бути вже найближчим часом. Утім, кажуть громадські активісти, якихось масових арештів чекати не варто, бо всі справи спочатку мають пройти через суд. В ефірі «Тема». Ми повертаємося до розмови. І зараз у нашій студії Альона Береза, громадська організація «Жіночий антикорупційний рух», та Олексій Голеншин, який представляє громадську організацію «Комітет моніторингу органів влади». Я вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Цікаво почути вашу думку і ваше ставлення до ідеї запровадження електронного декларування, взагалі, як до ідеї, як до такої. Будь ласка, Альона.
Ну, мені взагалі пощастило бути в самому епіцентрі цієї реформи, тому що в той час я проходила стажування в Верховній Раді, і тому, в принципі, ці всі зміни якби приймалися в той час, коли навіть я могла бути на балконі. Щодо громадського спостереження, звичайно, ми були знайомі з цією темою ще з червня місяця, я пройшла відповідне навчання, але і ми, в принципі, вже після того навчання були готові до того, щоб там моніторити. Але все ж таки ми бачили ці всі баталії, ці спроби внесення змін. 9 разів воно було, спроби зривання взагалі запуску самої системи через Держспецзв'язок. І навіть якщо зараз говорити, то сам реєстр, він не відповідає закону про запобігання корупції, і це всі говорять, але все ж таки добре, що процес не був зупинений, хоча він був відтермінований на 15 днів, тому що 15 серпня мало ще все стартувати. Стартувало 1 вересня, і в принципі ми затумували подих, і от особисто рахувала кожен день до 30 жовтня, щоб все ж таки ніякого колапсу не було, тому що останні дні ми вже моніторили, останні дні ми бачили, що система просто не витримує. Але... Навантаження велике, багато. Так. Але... І здивував навіть сам президент України, який за 2 години до закінчення декларування подає свою декларацію. Ну, на мою думку, він мав бути прикладом. Вийшло навпаки. Чи справдилися очікування? Зі скрипом приймали? Звичайно, справдилися, тому що такого шоку, мені здається, країна після Майдану не відчувала. Ну, зараз головна тема ЗМІ, головна тема навіть просто в людей на вулиці – це декларування. Люди знали, що крадуть. І крадуть топ-чиновники, крадуть народні депутати, але вони тепер знають скільки. І це дуже важливо. Я сподіваюся, що пам'ять людей не буде надто короткою, що вони це забудуть. Олексій, будь ласка. Ну, запровадження електронного декларування – це лише перший крок на дуже важкому і тривалому шляху боротьби з корупцією. І це тільки перший крок, маленький. Він буде неефективний, якщо країна, депутати, влада, кабінет міністрів, громадські діячі та журналісти не будуть робити наступних кроків. На мою думку, сталося те, що знали всі. Якщо казати медичною мовою, є декларування, встановило діагноз цій владі. Але треба говорити, яке буде лікування цієї влади від суспільства. Ось. І зараз ми маємо думати і говорити саме про це. В ідеалі ми мали побачити справжні статки українських чиновників, депутатів і так далі. Побачили, але отримали шок більшість українців. На вашу думку, чому так сталося? Чому? Люди шоковані. Я ж, в принципі, в минулій відповіді так почала відповідати. Люди знали, що крадеться. Люди так. Знали, що мало хто чесний на топ-посадах, на державних посадах і там Верховній в Раді. Але люди не знали суми. Зараз же люди можуть самостійно, маючи доступ до інтернету, зайти і почитати. Плюс ЗМІ підхватило цю тему як топову, і ну, вже навіть вчора, вже скільки днів пройшло після завершення, і все рівно топовою темою є декларування, і що задекларували депутати. І саме, наголошую, саме той шок спричинили саме народні депутати, тому що ну, такої розкоші ніхто не очікував. Ну, а плюс це тема кешу, так, готівки. Ніхто не думав, що люди, які роблять законодавче поле в державі, тримають під подушкою свої заощадження. А виходить так, що вони не довіряють банківській системі. Так. То про яку там перспективу, стратегію і розвиток країни можна говорити? Якщо ну, люди, які мають якби, забезпечувати стабільність країни, вони їй не вірять. Вони тримають кошти. Ну, я розумію, що вони не тримають їх під подушкою в прямому сенсі цього слова, що вони тримають в банку, але в скриньки. Щоб ця сума могла в будь-який час бути забрана. Ви, напевно, контролюєте, так, декларації, спостерігаєте. Чи є все ж таки декларація, якщо, можливо, брати наш обласний рівень, вразили найбільше вас, як громадських активістів? Ну, ми просто маємо проєкт, як я говорила, і ми будемо аналізувати, будемо старатися максимальну кількість декларацій аналізувати. Але почали все ж таки з депутатів. В принципі, після вашого сюжету важко щось додати, тому що ви показали всі підводні камені, але
хочу зауважити, що ні один народний депутат не відзначився тим, що в нього немає готівки. Всі мають готівку. Готівку і в великих сумах. От щодо депутата Гереги, то по нерухомості в мене таке відчуття, що вони з дружиною скупили все село. От є в Київській області село Новосілки. От в них там ділянка на ділянці, плюс в них близько 40 бізнесів на двох. Вони просто от 50 на 50 всі бізнеси мають, так? І, ну, що говорити про готівку, то тут шалені просто гроші, тут і долари, і євро, і, мені здається, чеська валюта, і в кожного, практично 100% однакового. Віктор Бондар, він також має кешу, має багато в сім'ї також заощаджень, ну, і колекції картин, ікони, картини, це всіх шокувало. Також, от, що мені досить цікаво, депутат Мельниченко, от в нього з'явилася спадщина. От звідки спадщина? Ну, ніхто не це. В нього і в доньки також в нього, і в матері є дуже така дороговартісна машина, і заощадження також там тисячі гривень. Ну, найбідніший депутат вийшов на Шинькович, хоча за готівковими заощадженнями я би не сказала, що він найбідніший. Також ми аналізували мерів міст обласного значення. Тут я не можу поки сказати, що є якийсь такий злам, там, що, ну, кричаще, що можна побачити. Ми будемо більш детально аналізувати, тому що ми піднімаємо 14-й рік декларації і 15-й рік декларації, які були паперові, підняті, і ми порівнюємо. От, ну, що можна сказати, це РДА, очільники РДА. Я би виділила таких очільників, як Волочиська РДА, Донаєвецька, Ізяславська РДА, так, Старокостянтинівська РДА, ну і, звичайно, Хмельницька ОДА, тому що всі вже в ЗМІ читали. От в цих людей є досить велика кількість готівки в іноземній валюті і в гривні. От хотілося б виділити. Щодо районних рад очільників, там краща ситуація, там кешу я поки не виявила, там треба дійсно аналізувати купівлю їхню за 15 рік, чи вони могли це зробити. Будь ласка, Олексій. Ну, я би не виділяв би жодного посадовця. Мене не вразило їхні декларації. Мене вразило те, що прописано в цьому законі. От вдумайтесь, от зараз з першого числа наші можновладці, наші слуги декларують те, що вони мають. І ми бачимо велику кількість готівки, нерухомості, корпоративних прав, коштовних речей. Однак, чомусь відповідальність за це наступає лише через 7 днів. Тому, на моє переконання, це якесь, ну, це якесь шахрайство. Ось. З першого числа країна отримує шок. Всі активісти, журналісти, блогери починають вивчати ці декларації, вказувати власникам цих декларацій на їх помилки. І вони мають 7 днів, щоб це все приховати. Ну, я переконаний, що це шахрайство з боку тих людей, які приймали цей закон. Тобто ми зараз у ці 7 днів, вся країна, допомагаємо їм підчистити свої декларації. І зробити так, щоб вони потім нам розповідали байки і казки. Вибачте, це якась помилка системи, це якась неперевірена сертифікована база, це якийсь вірус, це я не там нулик поставив. Тобто знову в черговий раз будуть розповідати нам байки та тримати нас усіх за дурнів. Нас, владу в цій країні, будуть тримати за дурнів наші слуги. Що робити? Відповідально відноситись у той час, коли ми йдемо на виборчі дільниці. Єдиний механізм – пам'ятати, записувати, аналізувати. Тому що хочу сказати, що останні три виборчі кампанії в країні, вони пройшли максимально чесно за всю історію країни. І низька явка на ці вибори – це показник того, що суспільство не повірило в те, що воно має шанс щось змінити. Шанс в них є. Йдемо на вибори та голосуємо за інше. Все. Я все ж таки пропоную переглянути ще один сюжет про те, що задекларували наші обласні посадовці, зокрема голова обласної державної адміністрації, мер міста Хмельницького і начальники різних управлінь. Будь ласка.
Симчишин, Семенишин та Синишин, а ще Корнічук та Загородний. Тепер всі статки цих місцевих високопосадовців як на долоні. Серед них найбільші у губернатора. У кабінет державного чиновника він прийшов з бізнесу. Спочатку у політику, ставши нардепом, згодом після призначення у виконавчу владу. Це призначення не є для мене кожного роду, а великим іспитом та відповідальністю. У декларації пан Корнічук показав доходи більше 57 тисяч гривень. І все це – допомога по безробіттю. Готівку – 100 тисяч доларів та 6 мільйонів гривень. А ще більше як 60 тисяч гривень на банківських рахунках. 17 земельних ділянок загальною площею 121 гектар, 41 об'єкт нерухомості, фірму «Заріччя» у власності, дві іномарки, швейцарський годинник «Бриге» за 160 тисяч гривень. У губернаторської дружини – 3 автівки. Готівки, великий незавершений будинок та аж 3 мільйони гривень готівкою. Мене особисто не дивують усі ті статки, які накопичені нашим головою обласної державної адміністрації чинним протягом його бізнесової діяльності. Мене дивує тільки одна цифра, дуже найскромніша, мабуть, його декларації. Це десь, якщо я не помиляюся, 57 з чимось тисяч гривень за минулий рік, який він отримував як допомогу з безробіття. Коли людина йде на високу посаду, на якій починає з того, що обіцяє працювати для людей, то ви знаєте, на його місці, ну мені здається, нормальна людина, моральна людина, перше, щоб зробила цю суму, отриману з безробіття, як допомогу з безробіття, ну віддала б хоча б на якийсь дитячий будинок. Так само з бізнесу прийшов у владу Михайло Загородний. Спочатку його призначили головою облдержадміністрації, а потім, після виборів, обрали головою облради. Пан Загородний володіє будинком у Чемерівцях на 330 квадратів, двома земельними ділянками, автівкою «Фольксваген», 65 акціями ПАТ «Оболонь». А от у дружини голови облради – одна квартира, 5 земельних ділянок, 2 фермерських господарства та, як і у чоловіка, «Фольксваген», утім, новіший. Сьогоднішня ситуація з електронним декларуванням просто показала нашому суспільству ту картину, яку це суспільство малювало усі 25 років нашої незалежної України. Не більше, але й не менше. Головний обласний поліціянт Микола Семенишин показав 170 тисяч гривень зарплати, квартиру у Кам'янці та орендовану оселю у Хмельницькому, а також 75 тисяч гривень кредиту у Сбербанку. Водночас у дружини пана Семенишина доходи понад 200 тисяч гривень завдяки підприємницькій діяльності, а ще автівка «Кія». Майже вдвічі більшу зарплату від очільника місцевої поліції отримує прокурор області Олег Синишин. А от нерухомості у власності, згідно із декларацією, він не має. Всі три квартири пан Синишин та його дружина орендують. Зате прокурор зберігає 200 тисяч гривень готівкою. Ще більше кешу – 350 тисяч гривень у його дружини. Також пані Синишин має новеньку Toyota RAV4 вартістю майже 500 000 гривень. Дуже часто не державні службовці стають дуже багатими, а стають різко багатіють їхні домочадці, їхні дружини, їхні діти, якщо вони вже повнолітні, їхні тещі, тесті, свати, брати і так далі. Чому? Тому що в нас дійсно цьому сприяє, на жаль, законодавство, не караючи, не стежачи за цими людьми. Найскромнішим з-поміж інших виглядає хмельницький міський голова Олександр Семчишин. За 2015-й лише трохи більше 83 тисяч гривень зарплати і майже 20 тисяч гривень допомоги з безробіття. З нерухомості – незавершений садовий будинок та майже 9 тисяч гривень кредиту. А у дружини – тільки близько 19 тисяч гривень допомоги з догляду за дитиною. Про що свідчить така чиновницька скромність, говорити поки ще зарано. Це залежить від людини в даній ситуації, від Олександра Семчишина. Як він сприймає свою посаду, як довіру від людей, яку потрібно виправдати, а для цього потрібно, звичайно, не зловживати своєю владою на свою особисту користь, або як можливість, як, на жаль, дуже багато хто з тих високопосадовців, як можливість просто дуже змінити своє матеріальне становище. У Євросоюзі статками більшості українських можновладних декларантів шоковані. Там чекають подальших кроків антикорупційного бюро, бо кажуть, якщо такої реакції не буде, декларування перетвориться на фарс. Ми сьогодні найчастіше після слова «декларування», здається, згадуємо слово «шок».
правда ж? Будь ласка, прокоментуйте цей сюжет. Що ви можете сказати? Я би могла ще що сказати щодо от голови Хмельницької обласної ради, то дуже цікаво, що як він тільки став якби державним службовцем, то дружина в нього в 9 разів збагатилася. Тобто, логіка якось так прослідковується. В принципі, це нормальна така схема для всіх людей, які йдуть на посаду. Зразу ж друга половинка стає, відкриває в собі підприємницькі здібності. І в неї, до речі, от говорили 5 ділянок, але ті 5 ділянок, вони не маленькі, вони близько 8 гектарів займають. І зазвичай вони були саме от під час каденції, вже коли людина була на посаді. І плюс дружина в 15-му році, не маючи великих доходів, вона стала власником квартири і машини. А там якби доходи досить великі. Щодо пана Корнійчука, то дійсно шокувало це виплата по безробіттю. І, до речі, дружина в нього хоч і підприємець, але доходу вона великого не показала. В неї тільки страхові виплати були і 109 тисяч щодо відчуження майна були доходи. В той же час люди якось прожили цілий 15-й рік і мали досить великі заощадження. Я ще аналізувала і заступників мера Хмельницької міської ради. В принципі, всі так на фоні того всього фуражу вони дуже бідні. Єдине, що так, мер Олександр Сергійович має незавершене будівництво і також має незавершене будівництво секретар міської ради. Оце я дивилася і також аналізувала заступників обласної ради, також чогось такого аж вах я не знайшла. Все ж таки, на вашу думку, чи можуть декларанти вказувати неправдиву інформацію? І якщо так, чи покарають когось? Як ви вважаєте? Я переконаний, що не покарають нікого. Тобто в черговий раз керівники правоохоронних органів влаштують так звану спортивну риболовлю. Спіймають якогось чиновника чи високопосадовця, продемонструють нам його і відпустять. І жодного покарання він не понесе. А на цьому прикладі зароблять собі чергові піар-бали. Чи перед виборами, чи перед там місією МВФ, чи її якось інакше. Не можуть люди, які самі живуть в цій системі та самі навчились заощаджувати на державній службі великі кошти, готівки в іноземній валюті, покарати таких самих чиновників. Просто це неможливо. І тут нам треба звернути увагу на ефективний міжнародний досвід, чи Прибалтики, чи досвід Грузії. Я ще раз скажу, це лише перший крок на тривалому шляху боротьби з корупцією. Під час наступних кроків має бути дуже просто. Не може чиновник пояснити, звідки він заощаджував ці кошти. Має звільнитися. Чи його звільнити? Йди займайся приватною справою, а про державну службу забудь. Тому що сам факт наявності того, що успішний посадовець, який має численні статки, ще має сміливість, чи має нахабство отримувати з бюджету чи матеріальну допомогу, чи компенсацію на поліпшення там власного стану при декларуванні декількох квартир. Це цинічно, це безвідповідально. І це гидко. На це дивитись гидко. Будь ласка, Альона, допомогу. Я трошечки буду, напевно, в даному випадку чи романтиком, чи оптимістом. Все ж таки ми не просто так робимо цю роботу. Ми хочемо це все підняти і по кожному випадку, звичайно, буде реагування. Тому що це не просто так, що ми покричимо там в ЗМІ там, чи в себе на сторінці в Фейсбуці. Звичайно, буде на кожен факт виявлений і вже які ми виявили. Єдине, що ми просто почекаємо реально 7 днів, тому що нема змісту зараз якось реагувати, тому що дійсно чиновник які можуть повносити свої зміни, корективи, і вже наші звернення будуть якби недоцільними. В той же час в цю суботу ми вже будемо готувати громадських активістів, які хочуть допомогти нам моніторити, тому що дійсно, я так по попереднім підрахункам бачила десь близько 1000 декларацій саме от з Хмельницької області. Реально ми там в кількості 2 людей в організації, які цим займаються, не зможемо все відмоніторити. Ми ще забуваємо про суддів, а ми будемо моніторити це 100%.
їх і всіх. Ми забуваємо, що прокурори всі мали звітувати, а не тільки керівництво. Тому от в суботу закликаю, в кого є бажання прийти на навчання. В мене особисто в Фейсбуці є інформація, і в ЗМІ ми так стараємося поширювати і допомогти нам оце зробити батальйон реагування. Ми покажемо, як це знаходити, ми покажемо, як ми це робимо, і покажемо, що з цим далі робити. І тільки таким чином ми зможемо якби цю тему стримати. І я думаю, що під час виборів нагадати людям, що в них пам'ять коротка, тому що я щось думаю, що люди почнуть забувати. Але наше завдання як громадських активістів саме це знайти, зберегти і в потрібний час нагадати, що так. таке було. Дехто називає запровадження електронного декларування справжнім проривом українських реформ і навіть перемогою Революції Гідності. Ви погоджуєтеся з таким трактуванням? Частково. А чому частково? Лише за умови, якщо будуть зроблені усі наступні кроки. Так. На жаль, ми маємо сумний приклад реформи по децентралізації. Гарно розповідали, гарно презентували, зробили перші кроки і завмерли. І що ми зараз маємо? Колапс на місцевому рівні, і де є одна влада, друга, третя, і не можуть визнати, щитись, хто за що відповідає. Якщо така сама ситуація буде із е-декларуванням, то це все, це все фікція, гарні слова та шахрайство, чергове шахрайство зі сторони цієї влади. Альона. Я рахую, що все-таки це дійсно прорив, це дійсно дуже еволюційно. І оті картинки, які сигналізують про те, що ми можемо навіть сьогодні спонсорувати Міжнародний валютний фонд, який нас підтримує, він, мені здається, розклад тут політичний, він трошечки змінить. І вже сама полеміка, розмови між представниками України там і світу буде зовсім інша. В той же час люди дійсно володіють цифрами. І якщо ти не будеш лінивий, ти дійсно запам'ятаєш, що ця людина має. І вже не буде такого, знаєте, там приходить кандидат-депутат, який там був декілька скликань депутатом, і на нього дивляться, і на нього моляться. Люди будуть дивитися на нього цифрами, його картинами, його готівкою, його бізнесами. В нас ще є така властивість людей, заздрість. І тому, я, до речі, ви піднімали тему щодо запровадження е-декларування щодо всіх людей. Так. І я рахую це з боку влади маніпуляцією, що просто відтяг нути увагу від е-декларування державних службовців там і вищих посадовців. Коли країна буде втягнута в декларування, коли кожен сусід буде шукати, що в іншого сусіда, не буде того зиску. Мені здається, нам треба це пережити, нам треба це проковтнути, зрозуміти, запам'ятати, а лише потім далі йти, коли людина має в середньому зарплату 3000 по області, їй декларувати, мені здається, не настільки поки є що. Хоча, в принципі, я думаю, там також було б досить багато цікавого, я не заперечую цього, але я рахую, що нам потрібно розібратися з цим е-декларуванням і готуватися до 2017 року, тому що там чиновників, посадовців буде в рази більше. Дякую вам за цю розмову. Вважаю, що до цієї теми ми ще не раз повернемося, адже це лише перший етап масштабної деклараційної кампанії. Що буде далі, побачимо. Це була програма «Тема». Дякуємо вам за розмову, за увагу. На все добре. Побачимось.